культурний фронт і волонтерство взагалі дуже важлива складова для підтримки наших воїнів. Сьогодні будемо говорити про котиків, про тих котиків, яких малюють, яких згадують. І взагалі котики – це така тваринка, яка ласкава дуже. І ми сьогодні з гостею, яка вже є у нашій студії, це Юлія Струкова, волонтерка, громадська діячка і художниця, зможемо трошки розказати вам, як же правильно їх малювати, так і як взагалі ставитися до цих чудових тваринок. Юлія, дуже раді бачити вас в нашій студії, пригощайтесь чаєм і будемо спілкуватися. Котики, от чому саме котиків ви обрали? Я знаю, що ви така от волонтерка завзята, постійно працюєте, постійно ви в русі і окрім того всього, ви ще і встигаєте малювати. Так. Як вдається і що саме хочеться? Окрім котиків, ще щось малюєте чи тільки котиків? Взагалі, до війни я малювала більшу частину – це наше місто Дніпро. Були картини і просто природи, і також картина була з Харківської області. Тобто з фото малювала те, що нас оточує. Дуже хотіла, мабуть, зібрати колекцію цих робіт і, можливо, щось, якусь виставку організувати. Але війна внесла свої корективи, і тому ось прийшла до котиків. Так, ну тобто котики тепер на першому плані, так? Ну і взагалі ж, котики якось, знаєте, так дуже символічно зараз звучить. І я думаю, що багато наших воїнів, бачачи ось цих тваринок і розуміючи, що це їх теж стосується, мабуть, з радістю, з теплотою сприймають. Ми сьогодні говоримо і про українську нашу рідну мову, і говоримо про тепло та світло. І, звичайно ж, про котиків, от таких пухнастиків, таких тваринок, яких взагалі хочеться оберігати, дивитися на них, так, і, звичайно ж, розуміти, що котиків так просто не намалюєш. Треба, щоб ще і видно було їхню пухнасту шерстку, і щоб видно було їхні чудові очі, і взагалі, щоб іще прослідковувався характер. Так. Звісно, на маленьких картинках іноді не вистачає самої площі, щоб намалювати саме цю шорсточку промалювати. Але маленькі картинки, вони такі компактні. Ну, зручні. Я зараз покажу маленькі. Тут якраз такі котики, оцей, наприклад, маленький. Це ж ми знаємо, що є різні цікаві породи котів. І ось це якраз такий худенький. Він, мабуть, лисий, але все одно в нього такі чудові очі. Ось для того, щоб це намалювати, це, мабуть, справді треба любити цих тваринок по-справжньому, щоб розуміти, як вони на тебе дивляться і що саме ти можеш передати ними. Так. Юль, а як вам взагалі ось захотілося до котиків прийти? Це теж ваша улюблена тваринка? Так, взагалі я люблю котиків і любила їх з дитинства. Але як саме котики, саме в картинах відображається? Це те, що коли одного разу моя викладачка, куди я ходжу на студію, зі своїми подругами вирішили зробити аукціон, щоб зібрати або, я не пам'ятаю точно, або на дрон, або на тепловізор. І їй сказали, намалюй щось від себе, щось маленьке, щоб таке компактне було і швидко можна було намалювати. І швидко ж продавати, так? Швидше продаються менші роботи, так. Тому що вони не так дорого коштують, так. І люди можуть швидше їх купити. Так, так, звісно. І вона, відповідно, ми сиділи ще в студії, вона каже, що ж намалювати. Я тоді кажу, малюй котиків. Котиків всі люблять, собственно. Так, ну ви ж приклад показали. Так, котиків всі люблять, і відповідно, я не пам'ятаю, що вона тоді намалювала, але я почала малювати котиків. Почала малювати кожного там вихідні, малювала різні, намалювала десь штук 10 на той момент, і кожного разу питала, коли ж буде аукціон, коли ж буде аукціон. І паралельно, поки я
малювала своїх котиків, я ще волонтерила, випікала хліб і відправляла там до соціальних незахищених верств населення, там на кормили їх. І, відповідно, на також хлопцям на фронт. І в якийсь момент почала зрозуміла, що в волонтерському нашому центрі при лікарні не потрібні були речі. І почала купляти. Купляла спочатку за свої кошти, а потім мені моя колега з роботи каже: так, напиши пост, що так і так хочеш, купуєш за там свої кошти і щось хочеш зібрати, щоб і люди долучилися. Я так подумала, ну, там, пост, ну, я поки що своїми силами, але потім після Нового року сиджу і думаю, так, ну, в мене ж є котики. Чому я повинна шукати когось? Я зроблю все сама. І, відповідно, виставила пост, виставила 9 січня. Вже 11-го моїх котиків майже всіх, один залишився, але розібрали. Розібрали котиків. Ну, я, до речі, бачу, що ось цей котик, коли переносили ми сюди картини, ставили в студію, то іще фарба навіть не висохла. Так. Це свіженький, так? Оце останній, мабуть, котик оцей. Ну, тут я просто домальовувала. Десь вони можуть, як малюються, так? Це масло взагалі. Угу. Тобто воно сохне дуже довго. І, відповідно, інколи я повертаюся до якихось робіт і домальовую їх, які треба домалювати. Тобто я можу малювати 3-4 картини одночасно. Так. Ну, такі, це ж взагалі такі, знаєте, класні картини, коли котик просто на тебе дивиться. Він такий милий, можна поставити десь у кімнату собі такого котика. Так. Хто, в кого інтер'єр дозволяє мати сині, сірі кольори, там білі, то взагалі буде така велика прикраса. Так? А хто ж не любить котиків? От подивіться, от ті в трьох маленькі, ось ці пухнастики. Ну, це взагалі, я думаю, що... Ну, майже ніхто не сказав би щось інше. Всі люблять котиків. А от подивіться, як цей котик дивиться на вас. Ось так, якщо повернути, ось цей котик, він трохи голову підняв і так заглядає. Так, це теж, оце якраз сама остання моя робота. Я її намалювала, просто так вийшло, що взагалі я формат 15x15 малювала, а в якийсь момент прийшла до магазину, там, ось такий є, 10x10. Я так, ну давайте, знаєте, як буває іноді, давайте. Я ось так купила 10x10 формат, і таким чином якось вийшло, що я зрозуміла, що там я намалюю, який дуже саме. Дуже класний. А і якщо дуже рідко зустрічаються саме такі ракурси, ви використали повністю ось цей формат, і котик вийшов незвичним, дуже класним. Можна так поставити його на маленький такий мольбертик, і ось, будь ласка, вам ці котики вже є. Юль, я ще тут звернула увагу на ось цього. Тут такі різні породи котів. У вас взагалі вдома є котик? Чи немає? Так. Є? У мене є. А у вас який? Яка порода? Є ваш портрет. Так. Ось він, біленький котик. Він, до речі, на вас схожий чимось. Я не знаю, можливо, знаєте, вушка там чи що. Ну, кажуть же, вони схожі на своїх господарів завжди. Так, угу. Вони, це, до речі, мені вона дісталася, якось вона приблудилася до моїх знайомих. І вони почали шукати їй відповідно хазяїв, і коли мені написали, є киця, треба знайти їй дім. А я кажу, ну, давайте. І ось вона, це Моніка, вона залишилася в мене і живе. Тепер вона ваша. Так. А Юль, і що, зібрали, виходить, що ви отак за допомогою котиків, ви вже зібрали на що? Я зібрала на штани. Я купила, ну, взагалі я хотіла, в планах в мене було купити 5 штанів за свої кошти і 5 штанів за те, що я назбираю з картин. Відповідно, я купила замість 5 штанів, я купила 6. Але 11 штанів я вже купила, передала, і відповідно я думала їх купити на початку лютого,
а в ітогі купила 23 чи 24 січня. Тобто я ще так, так я ще... Є ще мотивація так. Малювати котиків далі, так? Зараз я малюю, і такі великі, от ви казали, що там і дрони, збирали на дрони, там на якісь великі такі от речі, так, не дороговартісні. Тобто це вже більше треба грошей. Так. Та, мабуть, зусиллями однієї людини це важко зробити, так? Чи ось пости допомагають, чи ви все ж ось вирішили самотужки це все робити? Стосовно дронів, це не я на них збирала, так, це збирали інші люди, але стосовно того конкретно, на що я збирала, при лікарні у нас є волонтерський центр, який допомагає саме бійцям, які евакуйовані з фронту. Відповідно, вони можуть приходити і поступати, або їм потрібно, їх речі прийшли вже в негодність, або їм треба їх попрати, і вони приходять до цього волонтерського центру. Є хлопці, які живуть в Дніпрі, є хлопці, які з інших міст, і ясна справа, що ті, хто з інших міст, вони не мають змоги. А форму дають лише один раз, і ми знаємо, що потім її ніхто вже не змінює, якщо вона зіпсувалася, чи якщо там щось сталося, чи там іще щось. Тобто, я просто про те кажу, що швидко людина не зможе змінити собі одяг, а от видали, так, і треба вже змінну мати. Змінну річ для того, щоб йти далі воювати, так? А не завжди є така можливість одразу в лікарні купити, чи там треба ж вже її мати. І тут якраз добре, що є ви, тому що це проблема. Насправді це проблема. Ну тут скоріш штани я більше не воєнні, в плані не камуфляжні купую, а так, щоб переодягтися і відповідно зараз мати на і волонтерський центр цей видає саме при лікарні. Щоб в лікарні побути так. Поки що, так? Так. Ну ясна справа, що вони потім або там докуплять собі речі, або щось на те, щоб зараз і бути одягнутими, то ну це теж потрібно, так. Звичайно. Потрібно і так. Потрібно, щоб було і щось таке домашнє перевдягтися, так? І потрібно, звичайно ж, і військова форма для того, щоб можна було йти далі воювати. Насправді, тут добре, що ви помітили саме такі потреби, і що є у нас при лікарнях іще такі центри, куди людина може звернутися і спокійно прийти, взяти все необхідне, тому що нижня білизна потрібна, шкарпетки, це все потрібно. І тут важливо розуміти, як саме брати ось ці речі, так як вони будуть поповнюватися. І от якраз можна це продати котиків, купити штани і допомогти хлопцям, так? Тобто п'ять, вже шестеро хлопців мають змінний одяг. Так? Це лише з котиків. Це лише з котиків, так? А якби ще щось іще так було, то ще можна було б. Бачите, ну ви вже перевиконали, виходить, той план, про який думали. Які є задуми на майбутнє? Чи ви плануєте далі продовжувати з котиками? І як вони взагалі продаються? Ви казали, так швидко продаються, ну там за тиждень вже можна побачити, що вже все, там один котик залишився, так? Я перш за все ж таки розглядаю той варіант, що у нас люди просто допомагають. І зі свого боку я пропоную не просто допомогти, а отримати щось натомість. Тому я вирішила брати саме такий формат організувати. Наскільки це котики будуть популярні і востребовані? Запитані, так. Наприклад, після війни, так, тут я не скажу. Так? То чому? Тому що я коли виставляла на 9 січня пост, я думала, що до лютого я продам. Те, що швидше продала, я якось була... Зраділа, звичайно, я розумію, так, Юля, це ж вже успіх. Зі свого боку, щодо ще одного аукціону, там, розпродажу, так, я готую ще один.
А якщо, наприклад, мені люди пишуть і хочуть, щоб намалювали власних їх котиків, я не відмовляю, і мало того, я домовляюся про малюнок і така, а за це я куплю каву для хлопців. Ось так. Значить, все ви вже розпланували. Аукціон коли плануєте зробити? Я планую на початку березня. І якраз в цей аукціон я планую не лише маленькі картини, але й великі. Ну, ось ці котики туди будуть. Так. В той аукціон вони ввідуть, так? Так. Ну що ж, Юль, я вам бажаю успіху, щоб продавалися і малювалися, звичайно ж, котики. Ну, вони милі, справді. І тим більше на таку справу йдуть кошти з проданих картин. І це взагалі дуже радує, тому що ви справді така от дуже безкорисна жінка, яка все робить для того, щоб всім нам, врешті-решт, і зараз українці майже всі волонтери. І тут вже зараз ми дивимося і розуміємо, що якби цього не було, то хто знає, чим би це все закінчилося. А так, ми згуртовані, ми разом, ми єдині, так. І ми сила. І це найголовніше. Про що гріє зараз душу? Оце воно. Так. Юль, я вам дуже дякую, що ви цим займаєтеся, що ви приходите, прийшли до нас, ми з вами познайомилися і побачили ці чудові ваші справи, почули про них, побачили цих котиків. Я сподіваюся, що люди будуть теж долучатися і, звичайно ж, активніше будуть розбирати, щоб так, не за тиждень, а там за два дні, щоб вже розкупили всіх ваших котиків. Так. І взагалі хочеться, щоб все було добре, тому що сьогодні ми говорили на такі важливі теми. Так, і сьогодні день рідної мови, тож треба не просто намагатися говорити, якщо хтось ще не перейшов, так, а просто мати її в серці і в душі, бо вона наша, так. Вона рідна, вона українська. І хочеться всім побажати усього найкращого, тож дивіться нас ще, ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. І дивіться нас ще у Ютубі, пишіть свої коментарі та відгуки. Ми, звичайно, будемо читати і будемо вдячні вам за те, що ви це робите. До побачення.